Чи має для вас значення вік міста? Історики нараховують цілих 13 версій, коли заснували місто Дніпро. Офіційна версія – Брежнівська. Рік народження міста – 1776. Але історики стверджують, що рік заснування міста Дніпро – 1645. Вже давно минули ті часи, коли святкують День міста за примхою царів та генсеків. Тож давайте спитаємо у перехожих, наскільки важливий для них вік міста. Здравствуйте! Насколько важен для вас возраст нашего города? Для меня возраст не... Он просто, я сказал, молодой, вот и все. А то, что говорят историки, для меня совсем не важно. Сколько там, 100, 200, 300, пускай 30 лет, я не знаю. Он сейчас, он, видите, как, вот и все. Не критично. Хорошо, що ми живемо в такому гарному місті, тому що розвивався він то вже завдяки полю, Яворницькому і так далі. Так що, що було там раніше, це просто цікаво, як з історії. Мені не важливо, аби воно було таким прекрасним і все було в ньому чудово, не було війни. Важливо. Нехай виясняють і буде як треба. Важливо, звісно, як же. Хочеться, щоб побольше тут людей жило. Хочеться. Коли багато людей, то да, приємно жити. Я вважаю, що вік міста значно старший за той, який офіційний. Тобто він покладається ще з старої Самарії, яка була у нас, козацьке містечко, яке ще згадується Стефаном Батурієм. Це дуже цікаво знати свою історію і не покладати її спочатку Катерини ІІ. Бо Катерина ІІ, бо це не вся історія України і не найкраща історія. Тому ми повинні більш глибоко шукати наші корні, відкривати. На самом деле не важно, мне кажется, сколько лет городу, главное, що ми тут живемо. Важливо, щоб воно було створене. Да. І треба, щоб воно процвітало, і ми цьому допомагали. І щоб воно було якнайдовше. Доброго дня. Чи важливо для вас нашого міста? Да. Все добре, дякую. Главное, чтобы город процветал, и неважно, какого он возраста, чем быстрее он станет лучше, тем лучше. Это понятно. Дякую. Ну, как бы историческое значение, мне важно, что город старше. Побажаєте на честь народження міста Дніпра дніпрянам? Дніпрянам процвітання, благополуччя, спокою. Ми звали в кожному домі. Дуже дякую.